Нападник на громадського діяча Сергія Стерненка міг пробігти 100 кілометрів після отримання смертельного поранення. Про таке на черговому засіданні по справі повідомив експерт Одеського обласного бюро судово-медичної експертизи Віктор Магранчук. Це єдиний експерт, котрий досліджував тіло чоловіка, що напав на Стерненка, Івана Кузнєцова. На суд його викликала сторона обвинувачення. На засіданні була Ольга Циктор. Розкаже більше. У Приморському районному суді о 12-й годині продовжили розглядати справу Сергія Стерненка, якого обвинувачують в умисному вбивстві Івана Кузнєцова, чоловіка, який напав на нього у травні 2018 року. Покази давав Віктор Магринчук, судмедексперт, який оглядав і досліджував тіло загиблого. Його на засідання викликала сторона обвинувачення. Експерт зазначив, що не виключено, що після поранень Кузнєцов пробіг до 100 метрів, після чого втратив свідомість. У Кузнєцова виявлені дві різані рани. Одна – це передні поверхні грудної клітки, і це рана номер 1, і рана номер 5. Це різана рана правого плеча. Якщо брати виключно рани 1, 2, 4, 5, з тими ранами він міг пробігти будь-яку відстань. Ну, можливо, рана номер 4 йому було не зовсім те саме добре, бо йому чорна порость, бо йому випадали петлі кишок, йому було боляче. Через якийсь час він втратив би свідомість, але не в той час ні. Після виступу Віктора Магринчука сторони мали можливість поставити йому запитання. Це єдиний експерт, який досліджував тіло Івана Кузнєцова, розповів захисник Сергія Стерненка Віталій Коломієць. Ця людина зі свого досвіду сказала, що Кузнєцов з таким пораненням міг ще продовжувати бійку і бігти. Що це значить? Це значить про те, що він навіть посилив той висновок, яким він дав спочатку. Адвокат додав, вказаний висновок експерта спростовує обвинувачення, висунуте його підзахисному. Це спростовує, тому що людина вже втратила свідомість, але до втрати свідомості в неї був якийсь час активності. І ми кажемо, що цей час активності – це від моменту припинення бійки до того моменту, де він впав. Їхня ж позиція, що він мав раптово померти і раптово втратити свідомість, таким чином, нібито стверджуючи, що Сергій його доганяв там і заподіював і якісь інші тілесні ушкодження. Представник потерпілих Богдан Бівалькевич допит експерта прокоментував так. Ми допитали одного із експертів, який проводив експертизу, одного із них. Він висловив свою точку зору і підтвердив наданий висновок. Так, як він розуміє. Те, що Стерненко заявляє, що він там цей виступ експерта з простого обвинувачення, це його суб'єктивна думка, тому що експерт дався до таких пояснень, як малоймовірно, можливо, тобто конкретики він не навів. От. І саме тому після його експертизи були проведені ще декілька експертиз. Прокурори по справі Юрій Бачинський та Ірина Купріна від коментарів в Суспільному відмовились. Засідання перенесли на 12 листопада. Ольга Циктор, Сергій Романенко. Новини на Суспільному. Одеса.